Romanian slowdown 2019, мы тратим метро, scale it, workout number 4. Показываем ці. Пятнашка, видно, що це 15? Видно. І тут 15. 15. Видно. Так. 20 kilos. А, бар 20. Видно? Yeah. Ось так. 20 kilos bar. Тут 20. 20 kilos with the dumbbell and 2.5. І ще з другого боку знімо. From the other side as well. Тут 20. 20, 2.5. Не треба бар уже, не треба. 20. Just in case. Так, щоб не було видно. Отак, якщо і спадає. Ready? Да. Time's up. Go. One. Два. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І давай. Раз, два, три, чотири. Кидаємо ж її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі. 46 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, тут вісім. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ятерку. Хвилина 12. Раз, два, три. 4, 5, 10, і раз, два, три, 4, і 5, давай-давай, 6, 7, 8, 9, і останній, 10, хвилина 40, розраховуй силу, 5, раз, два, три, 4, 5, 12, обтрися, обтрися, ручки. І раз, два, три, молодець, 4, давай, давай, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 2, раз, 2, 2, 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, давай-давай, 10, ще 4, 1, 2, 3, давай-давай, 4, 2.55. Раз, два, три, чотири, п'ять, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, ще 6, 1, 2, 3, давай-давай, 4, і ще 2, 5, і 6. Давай-давай,
Раз. Два. Три. Четыре. И пять. Три. Пять. Десять. Умничка. Давай 10 секунд відпочинь. Відпочивай, відпочивай. Зараз 18. Отут. Можеш. 4 хвилини. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Все. Раз. Два. Давай, давай. Три. Можеш. Чотири. Потерпи, потерпи. Ще чотири. Раз. Два. Ще два. Три. Чотири. Кидай, кидай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Двадцять. Чотири. Сорок сім. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Давай, давай. Десять. Раз. Два. Ще вісім. Молодці. П'ять хвилин. П'ять десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Останні. Вісім. Давай. П'ять тридцять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Двадцять два. Дивися. П'ять, сорок п'ять. Здригай. І поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Ще десять. Вісім, дев'ять, десять. Давай, давай. Ще 14. Можеш. Можеш ще трішки. Потерпи. Ще 14. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, останні, давай, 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 шість, є, швиденько, давай, п'ятерку, сім, п'ятдесят, раз, два, три, чотири, п'ять, давай, давай, ще хвилина, де встигаєш, 26 раз, давай, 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 раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Умничка. Давай, давай. Раз. Два. Вісім. Да. Да, давай, давай. Вісім, п'ятнадцять. Давай, потерпи, потерпи. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Давай, давай. П'ятнадцять. Шістнадцять. Ще десять. Ще десять. Відчувай іще. Давай, тридцять секунд. Десять зробиш. Давай, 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 давай. Давай, давай. Раз. Молодчинка, два, терпи, терпи, три, чотири,
Давай, п'ять. Давай, шість. Ще, ще чотири, ще чотири. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Давай, встановись. Стирай, п'ять, п'ять, п'ять. Давай. Раз, два, три, п'ять, чотири, п'ять. Выключать? Да? Да.